«Стоп, паніка». Розбираємось в усіх жахачках воєнного стану. Чого варто боятися українцям, а чого ні? Врятувати хлопців. Що робить держава для порятунку полонених моряків? І чи є в них шанс скоро повернутися додому? Країна, де всіх поборов контрабас. Хто продовжує перетворювати державу на рай для контрабандистів? І як можна перемогти у цій війні? Бурульки повертаються. Хто зобов'язаний вберегти нас від зимового травматизму? І як отримати компенсацію за недбалість комунальників? Доброго вечора, я Олексій Ліхман. Розпочинаємо подробиці тижня. Третій напрямок тиску Росії на Україну нарешті привернув глобальну увагу. Тепер уже ніхто у світі не зможе сказати, що Україна перебільшує, коли стверджує, що після Криму та Донбасу саме в Азовському морі тиск набуває вкрай небезпечного характеру. Йдеться фактично про блокаду всієї цієї акваторії для України. Як цього не допустити? Спробуємо з'ясувати сьогодні. А почнемо з питання про захоплених українських моряків. Їх уже вивезли з анексованого Криму до Росії в Москву. За інформацією російських ЗМІ, наших хлопців помістили в одиночні камери. Хто саме опинився в полоні та як морякам намагаються допомогти? Давайте подивимось. Їх 24. Вони різного віку та мають різні звання. Українські моряки та працівники СБУ. Зараз усі вони в російському полоні. Тамтешня Феміда безжальна і блискавична. Суду в анексованому Криму вистачило лише 2 доби, щоб на 2 місяці ув'язнити екіпажі всіх 3 захоплених суден і навіть перевести їх до Москви. Консульство України підтверджує факт нахождення в Лефортово 21 нашого воєнопленного і 3 воєнопленних, які в Керченській больниці після оказання медичної допомоги помістили в московську тишину. Рішення ось тут, у так званому суді Криму, штампували наче під копірку у закритому режимі. У залі були хіба що російські журналісти. Наших поранених хлопців, а таких 6, судили заочно. Судебне засідання проходило в дуже ускореному і швидкому темпі. Тобто, дуже-дуже-дуже швидко. І ще одна деталь. Арештовували наших моряків, по суті, зрадники. Судді, які після анексії Криму порушили присягу і перейшли на бік окупантів, на відміну від підсудних. Роман Мокряк – 31-річний командир Бердянська, катера, в якого поцілили росіяни. Майже всі його хлопці зазнали поранень. Зокрема, Андрій Артеменко – земляк Романа Мокряка. Вони обидва з Кіровоградщини. Обидва призовників були патріотично налаштованими, з високим рівнем мотивації. І свій патріотизм і мотивацію Роман Мокряк доводив не раз. До анексії Криму він служив на єдиній субмарині в Севастополі. І тоді, у 2014-му, офіцер відмовився присягати Росії. Зараз на суді Роман теж поводився твердо. Своєї провини не визнав, давати свідчення відмовився. Одесит Андрій Ейдер – підлеглий Романа Мокряка з Бердянська. Хлопця, якому лише 18, поранили під час обстрілу. Він наймолодший серед полонених. Ось усміхнений Андрій у сімейному колі. Це фото із соцмереж. До речі, саме тут, у соцмережах, його родичі повідомляють останні новини про сина. Щоправда, їх геть небагато, бо самі батьки про полон дізналися зі ЗМІ. Єдине про поранення і операцію Андрій зумів сказати особисто. Он позвонил своей девушке, но не со своего телефона. Сообщил, что он лежит в больнице в Керчи, что он ранен. Далі був арешт, заочний. Коли Андрій повернеться додому, як решта полонених моряків, не розуміє ніхто. Быстро это не получится. И это тоже на данный момент зависит не от нас, не от нашего правительства, а от правительства другой страны. Батько Андрія одразу після штурму катера написав, що пишається сином. А мати розповіла, що її Андрій із дитинства мріяв стати моряком. І став. Мрія дитинства, яку він теж втілив у життя. Богдан Небелиця – 24-річний старший лейтенант, командир захопленого катера «Нікополь». Офіцер родом із Сумщини. Навчався спочатку в Севастополі, а потім в Одесі. Про Богдана всі дізналися ще 2014-го. Ми покажемо, що ми. На цих кадрах Богдан разом із іншими курсантами під час підняття російського триколора над училищем співають український гімн.
Олег Мельничук – молодий 23-річний черкащанин зі Сміли. Командир 3-го захопленого судна – рейдового буксира із кримсько-татарською назвою «Яни-Капу». Тобто «Нова Брама», який таранили росіяни. Олега вже називають українським героєм. На беззбройному маленькому буксирі він зумів зіштовхнути та пошкодити 2 російські кораблі. А на суді Мельничук затребував перекладача, бо не розуміє російської. Готов доказывать свою невиновность. Он понимает, что это политические действия, которые совершает Россия для того, чтобы дискредитировать Украину. И эта дискредитация Украины может перетворитися на цілком реальні тюремні строки. Нашим морякам росіяни шиють незаконний перетин українського кордону, а покарання за це від 6 років за ґратами. ФСБ одразу, буквально наступного дня після обстрілу, як доказ, виклала псевдозізнання. На короткому відео три українські моряки говорять про перетин кордону. В українських ВМС певні, їх змусили це сказати. А тут навіть видно, що затриманий читає текст. Осуществив переход через Керченський пролив. Після пересічення государственної границі Російської Федерації візуально наблюдав кораблі пограничної служби ФСБ Російської Федерації. Крім того, у радіозаписах військових, які з'явилися у мережі, добре чути, як на українському кораблі після російського обстрілу викликають допомогу і чітко називають свої географічні дані у нейтральних водах. Рухають по Керченській протоці до Чорного моря. Наміри застосування зброї немає. Збройної агресії немає. Зброю не застосовую. А оскільки моряків захопили у нейтральних водах, то вони мають статус військовополонених, а не порушників кордону. Тож напередодні український Мін'юст звернувся до Міжнародного суду з прав людини з проханням захистити наших моряків. У наша чітка позиція, що вони є військовополоненими, до них повинні застосовуватися всі гарантії захисту, які визначені Женевськими конвенціями. І вже сьогодні Європейський суд зобов'язав Росію надати інформацію про захоплених моряків, адже наразі всі дані про стан наших хлопців вкрай скупі. Москва фактично намагається їх сховати, навіть не завжди дають можливість зустрічі з адвокатом. До речі, координувати роботу міжнародної групи адвокатів з метою звільнення моряків буде російський правник Микола Полозов. Про це повідомив голова МЗС. А ще уряд виділяє полоненим гроші, зокрема і на захисників. За 100 тисяч там записано, на що ці кошти може родина витратити. Ну, на власний розсуд, в тому числі на адвокатську підтримку. Збирає полоненим морякам гроші не лише влада. За ці кілька днів українці вже зібрали майже 500 000 гривень допомоги. Родні цих моряків знаходяться далеко і не мають можливості знаходитися з ними рядом. Тому оказати їм допомогу, підтримку – наша з вами обов'язаність. І долг. А ось на цьому фото їжа, шкарпетки, чай, серветки. І ці речі безцінні, бо їх українським морякам, не боячись репресій, несуть люди на окупованому півострові, ще раз доводячи, що Крим – це Україна. Інна Томіна, подробиці тижня, телеканал Інтер. Сенат Сполучених Штатів засудив агресію Росії в Азовському морі та Керченській протоці. Американські законодавці назвали обстріл та захоплення українських суден грубим порушенням міжнародного законодавства та закликали Росію негайно звільнити полонених. Подібні заяви лунають від офіційних осіб із інших країн. Наприклад, жорстко виступила британський прем'єр Тереза Мей. Окрім звільнення моряків, вона вимагає від Росії і розрядки ситуації в регіоні. Є заява і від міністрів закордонних справ держав Великої Сімки. Взагалі ж загострення в Азовському морі почалося ще навесні і поступово набирало обертів. За півроку росіяни вже більш ніж 700 разів зупиняли для так званих додаткових перевірок кораблі, які прямували до або з українських портів. Також суднам доводиться чекати днями, поки росіяни дозволять прохід через Керченську протоку. Були випадки, коли кораблі стояли більше тижня. Отже, про Азовську блокаду та її кульмінацію – обстріл і захоплення українських кораблів Руслан Смещук докладно. Зжимай, давай, молодець. Дави його справа. Дави справа. Це відео морського бою на Азові, приправлене нецензурною російською лайкою, облетіло всю Україну. І найцинічніше, що оприлюднили їх самі нападники, моряки з російського прикордонного корабля «Дон». Ось на цих кадрах чітко видно, як вони йдуть на таран українського рейдового буксиру «Яни Капу». Давай! Давай! А вся історія почалася о 7 ранку у неділю 25 листопада.
коли три українських судна – буксир «Яникапо» і бронекатери «Бердянськ» та «Нікополь» йшли з Одеського порту в Маріупольський. Причому про свій маршрут моряки повідомили заздалегідь. Та в районі Керченської протоки їх зустріли чотири російських кораблі – «Соболь», «Дон», «Мангуст» і «Суздалець». «Дон» пішов на таран. На допомогу українцям з Бердянська вийшли два артсудна «Гюрза». Росіяни перекрили танкером прохід через протоку. Таке холодне протистояння тривало до вечора. Українці чекали дозволу на вихід з Керченської протоки, оточені 8 ворожими кораблями. О 20-й годині спробували пройти самі. Росіяни почали переслідування та відкрили вогонь. На ураження. Мені потрібна допомога. По катеру «Бердянськ» стріляв «Ізумруд», а напередодні СБУ оприлюднило докази, що по наших кораблях російська авіація випустила 2 некеровані ракети. Ось фрагменти переговорів їхніх пілотів. Підкажіть координати цілі. 22-59. Роботу виконав з 2 практично. Прийняв. Далі діалог з іншим екіпажем. Потім підрахунок уже випущених ракет. Скажіть, розход карандашей у вас? У 47-го не було, у 49-го 2. У всіх перемовинах чітко вказується на використання 2 карандашей. Це мова йде про неуправляємої ракети. Російське військове керівництво свідомо віддавало наказ на застосування зброї проти українських кораблів. У результаті всі три українські кораблі захоплені. Ось вони пришвартовані на причалі військової частини у Керчі, а наші моряки – у полоні. Росія вже 5-й рік веде гібридну війну проти нашої держави. Але нападом на українські військові катери вона перейшла до нового етапу агресії. Ніхто вже тепер не скаже, їх там нет. Ніхто не камуфлюється в зелених гуманоїдів чи ополченців. Це зухвала і відверта участь регулярних підрозділів Російської Федерації. Росія у звичайній манері перекидає вину на Україну, звинувачуючи наших моряків у провокації. А в Україні у відповідь на цинічну та зухвалу атаку запровадили воєнний стан. Російська штурмова авіація прикриває висадку морського десанта під Маріуполем. Це легенда навчань протиповітряних військ. Та якщо вторгнення почнеться, швидше за все, ворог діятиме саме так. Тож наші війська на Донбасі у повній бойовій готовності. Зараз росіяни стягнули до кордону навколо Донбасу величезну кількість військ та техніки. Понад 250 танків, більше сотні літаків і вертольотів. Наші вояки розуміють, з такою силою супротивник може прорвати протиповітряну оборону. Проте це йому дорого коштуватиме завдяки українським контрзаходам та щільності ППО. Вона спроможна нанести таке знищення засобів повітряного нападу Російської Федерації, після якої ними буде відмовлено від застосування своїх літаків. І хоча воєнний стан тут, у прифронтовому Приазов'ї, де-факто з 2014 року, цього тижня, щоправда, ситуація більш напружена. По всій лінії розмежування контрольні пункти працюють, але у посиленому режимі. Чимало людей на українську територію не пустили. Прикордонники перевіряють кожну машину, прискіпливіше вивчають документи. Самі озброєні навіть гранатометами. А от Азовська акваторія зараз фактично заблокована Росією. Причому нахабні сусіди почали не зараз, а набагато раніше. Чинили перешкоди вільному судноплавству з травня. І відтоді зафіксовано більше 700 таких випадків. 110 суден зупиняли для огляду прямо в морі. 316 затримувалися на довгий термін перед входом в Азовське море. Ще майже стільки ж на виході. Грошовий еквівалент цих затримок – це сотні тисяч доларів втрат. Бо милості росіян днями були змушені чекати і українські, і європейські, і азійські кораблі. Та справжній економічний таран росіяни здійснюють на українські порти – Маріупольський та Бердянський. В принципі, якщо дійсно блокада Керченського проліву продовжиться, то ці два порти просто зупиняться.
На даний момент на вході та виході Керченської протоки стоять десятки суден. При цьому в російські порти кораблі переходять без зупинок. Очевидь, Росія намагається разом із Кримом фактично анексувати акваторію Азовського моря. Цього тижня в Маріуполі люди навіть на мітинг вийшли з вимогою до Росії випустити наших моряків із проханням до ОБСЄ, щоб місія взяла Азовську акваторію під нагляд. Коли росіяни почали навчання в наших територіальних водах, тут біля Азов, біля Маріуполя і біля Бердянська, ми звертались до місії ОБСЄ для того, щоб вони зафіксували, що є затримання, так, що є порушення. Вони тоді повідомили нам, що в них немає, власне, ну, їхні повноваження, так, їхній мандат не поширюється на Азовське море. І сказали, що якщо звернутися з нового року, можна це зробити. Адже зрозуміло, що без міжнародної допомоги Україна російську блокаду не прорве. Руслан Смещук, Вадим Ревун, Ігор Щепець. Подробиці тижня з Приазов'я. Світові лідери збираються в Аргентині на саміті Великої двадцятки. На жаль, його вже можна назвати невдачливим. По-перше, Ангела Меркель пропустить частину першого дня, її літак зламався, тож довелося затриматись у Європі. По-друге, Дональд Трамп несподівано змінює свій графік. Він скасував офіційні переговори з президентами Туреччини та Південної Кореї. Відбудуться лише неофіційні бесіди. Також президент США відмовився від зустрічі з Володимиром Путіним. І оця новина і приємна, і суперечлива водночас. З одного боку, добре, що Трамп напряму пов'язав загострення в Азовському морі з неможливістю переговорів із російським президентом. Це точно підсилює позицію Сполучених Штатів, які вимагають від Росії негайного звільнення полонених. Проте це також може означати, що Трамп не захотів особисто тиснути на Путіна. От чи можна домогтися деескалації навколо Азовського моря без істотної участі США? Це перше питання для нашого гостя Тараса Качки, експерта з міжнародних питань. Він приєднується до нашого ефіру. Пане Тарасе, я вас вітаю. Скажіть, будь ласка, ваш прогноз, чи буде взагалі США брати участь у вирішенні цієї проблеми, чи нам одразу потрібно розраховувати лише на допомогу від європейських лідерів? США однозначно будуть брати участь в регулюванні цієї проблеми. В принципі, ми те почуті заяви, які вже зробили Сполучені Штати Америки в Раді безпеки ООН, ті заяви, які були від Держдепу, і зрештою рішення Трампа скасувати зустріч з Путіним прямо і публічно пов'язано з тим, що Росія не відпускає наших військовополонених, є чітким сигналом того, що Сполучені Штати Америки будуть дуже чітко захищати Україну. Зрозуміло, питання лише в інтенсивності. Слід також сказати, що це, хоч це і було заплановано давно, візит до України командувача 6-го флоту Сполучених Штатів Америки, які розташовані в Середземномор'ї і, власне, пересуваються в Чорному морі теж, який відбувся на цьому тижні. Це ж свідчення того, що, власне, військово-морські сили Сполучених Штатів Америки теж уважно стежать і досить серйозно залучені в пошук розв'язання цієї проблеми. Зрозуміло. Наступне питання таке. Які конкретно міжнародні важелі впливу можна задіяти зараз? І чи вірите ви, що європейці погодяться на додаткові санкції проти Росії через оцю ескалацію? Думаю, що так, хоча ми бачили заяви різного кшталту, і досить показовою заявою є, бо була речника уряду Німеччини, який говорив про те, що санкції – це не є такий автоматизм, що моментально після будь-якого акту агресії повинно автоматично розширювати санкції. Це означає, що дискусія буде тривати, але при цьому треба зауважити, що ще до цього акту агресії з боку Російської Федерації Європейський парламент прийняв резолюцію, в якій досить чітко зазначив, що міжнародне морське право має застосовуватись, і Росія має поважати міжнародне морське право і забезпечувати свободу навігації в Керченській протоці Азовському морі. Тобто, в принципі, підготовча робота щодо того, щоб забезпечити розуміння в усьому світі того, яка проблема існує в Азові і в Керченському протоці, вона велася досить інтенсивно, і з посиленням інтенсивності порушень з боку Російської Федерації, з посиленням цих дедалі жорсткіших агресивних дій з боку Російської Федерації, ця реакція ставала дедалі, по-перше, чіткішою, дедалі явнішою, і зрозуміло, що реакція і за вчинення акту агресії, і за недотримання міжнародного гуманітарного права, а головне за порушення міжнародного морського права, вона буде. Інша справа, що очікувати, що це буде від сьогодні на завтра, не варто. Я думаю, що інтенсивні дискусії якраз таки зараз тривають, і вся робота інтенсивно триває на дипломатичному фронті.
кількість контактів українців, української дипломатії з іноземними партнерами, вона зашкалює, вона відбувається на різних фронтах. Тому я думаю, що якась реакція з тої, яку ми очікуємо, українське суспільство очікує, вона буде. В якій формі, досить важко сказати на сьогоднішній день, я думаю, що будь-кому. Пане Тарасе, я попрошу вас ще одну тему прокоментувати, але коротко, якщо можна. От якщо говорити про збитки, яких уже завдано обмеженнями для судноплавства в Азовському морі, от чи реально домогтися компенсації їх через міжнародні суди? Прошу. Україна поставила це питання ще в 2014 році, коли ми почали консультації про порушення міжнародного морського права з боку Російської Федерації. З 2016 року така формальна юридична вимога пред'явлена Російській Федерації в рамках того позову, який був зроблений Україною проти Росії по морському праву. Відповідно, це юридична вимога, яка вже розглядається трибуналом. І, власне, на цьому тижні один важливий процесуальний документ Україна подавала до цього трибуналу, і разом в цих процесуальних документах вже було долучено нові факти, в тому числі недільний інцидент і ту тотальну блокаду, яка відбувається. Крім того, Україна додатково звернула увагу арбітрів на це порушення окремим листом. Відповідно, ці процедури тривають, чітка вимога ця є, міжнародне право на нашому боці. Інша справа, що це займає роки і досить важких зусиль з боку тієї сторони, яка зазнала шкоди, відповідно, з України. Тому відповідь так, але це займе час. Ну, але все ж таки будемо сподіватися, що Росія заплатить поповні за всіма рахунками і політичними, і економічними. Дякую за ці відповіді. На зв'язку зі студією нашої програми був Тарас Качка, радник МЗС України. І, до речі, зовсім скоро в нашому ефірі з'явиться сам Павло Клімкін, міністр зовнішніх справ. Запитаємо в нього, що вже робить наша держава для звільнення захоплених моряків. Президент України провів нараду з керівниками силового блоку та військових відомств. Петро Порошенко заслухав доповіді про те, що вже зроблено для реалізації воєнного стану. Серед цікавого, для більшості громадян Росії чоловічої статі в'їзд на територію України значно обмежується. Зокрема, росіяни віком від 16 до 60 років тепер можуть бути допущені на територію нашої держави лише після ретельної перевірки та з гуманітарних причин. Це робиться для того, щоб зменшити можливості Росії з організації диверсій та інших форм дестабілізації в Україні. Я хочу ще раз наголосити, жодної цивільної людини запровадження воєнного стану не торкнеться. Разом з тим, ми скористаємося можливостями, які надає введений воєнний стан, для посилення можливостей Збройних сил України для відсічі російської агресії. Окремо ставлю завдання про інформування світової спільноти про агресивні дії Російської Федерації та позиції України щодо цих дій. Весь світ зараз з нами. Ми дуже вдячні світовій громадськості, лідерам світових держав за чітку і послідовну підтримку позиції України, вимогу чітку до Російської Федерації щодо негайного звільнення українських військових і українських бойових кораблів і вимога до Російської Федерації щодо деескалації ситуації в Азовському, Чорному морях, Керченській протоці. Продовжуємо подробиці тижня, і ось про які теми поговоримо з вами далі. Стоп, паніка! Розбираємось в усіх жахачках воєнного стану. Чого варто боятися українцям, а чого ні? Країна, де всіх поборов контрабас. Хто продовжує перетворювати державу на рай для контрабандистів? І як можна перемогти у цій війні? Бурульки повертаються. Хто зобов'язаний вберегти нас від зимового травматизму? І як отримати компенсацію за недбалість комунальників? У Стамбулі відбувся черговий синод Константинопольського патріархату. Звісно, обговорювалось і українське питання. Зокрема, Константинополь схвалив проект статуту Православної церкви в Україні. Також було затверджено, власне, і текст Томосу для України. Проте поки що цей документ не публікуватимуть. Без відповіді залишається і питання про дату об'єднавчого собору. А от у самій Україні навколоцерковні події набули дивного характеру. СБУ провела обшук у намісника Києво-Печерської лаври митрополита Павла. Чому до нього прийшли оперативники, дивіться далі в матеріалі.
Восьма ранку. Два автобуси з силовиками приїхали проводити обшук у намісника Києво-Печерської лаври. Щоправда, як виявилось, не за адресою. Митрополит Павло мешкає на території лаври, а правоохоронці прибули перевіряти сільські угіддя. Якщо точніше, підсобне господарство Києво-Печерської лаври. Слідчі приїхали. Я позвонив директору, він зараз приїде. Та поки там тривав обшук, сам митрополит поїхав у лавру. Каже, на угіддях не був з 2013 року. Сьогодні вночі мені сповістили, що будуть обшуки в лаврі, в моєму будинку, в господарстві. Дивує інша справа, роблять обіски по такій статті, але чому йти в господарство? Що корови терористки, вівці, що шукати там? Наміснику інкримінують порушення рівності прав громадян, залежно від їхніх расових, національних та релігійних переконань. Адвокати називають звинувачення сумнівними, а обшук – незаконним. Тому що він провівся відразу, без проведення будь-яких слідчих дій. Фактично маємо те, що на обшук приїхали зацікавлені поняті. Чому? Тому що на запитання адвоката, мого запитання особистого, звідки ви приїхали на обшук, вони відповідають – з міста Києва. А на друге запитання, а хто вас привіз, вони відповідають, працівники СБУ. Самі слідчі від коментарів відмовляються. Допоки не завершиться слідча дія. Це ваше право. Ну, я теж не роблю так. Не кажуть ані про причини обшуку, ані про результати. Ідуть мовчки. Невеликий офіс підприємства теж перевірили. Вилучили книгу «Українська православна церква. Відносини з державою» і документи колишніх співробітників. Дуже мега багато всього вилучили, фактично аж нічого. У самій лаврі кажуть, це одне з угідь, з якого живе монастир. Завдяки цьому господарству допомагають будинкам для літніх людей і сиротинцям. Три великі будинки, які забезпечуються продуктами харчування. А також ми всі практично забезпечуємо міські лікарні картоплею, крупами. Ну, м'яса не скажу, що тому що тільки даємо дитячим будинкам. Те, що відбувається, митрополит Павло називає політичним тиском. При цьому запевняє, Українська православна церква ворогувати не збирається. Юлія Жашко, Ірина Розова, Володимир Самченко та Василь Міновщиков. Подробиці тижня, телеканал Інтер. Уже з'явились перші обмеження, пов'язані з воєнним станом. Центральна виборча комісія скасувала місцеві вибори, заплановані на грудень. Тепер не відбудуться 45 перших і 7 додаткових виборів, а також 19 проміжних. Таким чином, створення більш ніж 4 десятків об'єднаних територіальних громад відкладається. А от що ще може змінитися через воєнний стан, та чи варто людям хвилюватися? Усі деталі в нашій довідці. Після морського бою на Азові та політичної баталії у Верховній Раді його таки запровадили – воєнний стан. Щоправда, урізаний із певною плутаниною в датах та публікаціях. Отже, вже остаточно та офіційно воєнний стан діє, триватиме 30 днів. Із 14-ї години 26 листопада до 14-ї 26 грудня. Зона поширення – 10 областей. Ось вона на карті. У формі підкови по східному, північному та південному кордону. Всюди, де за межею України є російська присутність. Тож найперше, в усіх цих областях українські збройні сили привели у бойову готовність. На в'їздах у воєнні області можуть з'явитися блокпости. При цьому негайної мобілізації не буде. Створення військово-цивільних адміністрацій, що передбачає воєнний стан, не є обов'язковим. Лише у разі необхідності. Загалом у законі про воєнний стан йдеться про можливі обмеження цілої низки конституційних прав. А саме права на недоторканність житла та власності, таємницю листування і телефонних дзвінків, свободу думки і пересування, право на мирні зібрання, страйки, підприємницьку діяльність, освіту і працю. Однак всі ці права і свободи поки обмежені не будуть. Лише у разі наземної наступальної операції. Усі навчальні заклади працюватимуть у звичайному режимі. Спортивні або культурні заходи – за розкладом. Лікарні працюють у штатному режимі. Єдине, в деяких повинні створити резерв місць та ліків для вояків.
Виплати пенсій та зарплат мають відбуватися за графіком. Усі державні та приватні установи працюють без змін. А от що повинно змінитися, так це охорона порядку. Поліція, Нацгвардія, СБУ виходять на посилений режим. Вокзали, аеропорти, пошта та стратегічні об'єкти під посиленою охороною. При цьому комендантської години або затримань не повинно бути. Щоправда, людям краще носити із собою документи, бо можливі перевірки. Та найбільш дискусійним питанням щодо воєнного стану були президентські вибори. Адже в таких умовах не можна проводити не тільки голосування, але й навіть починати передвиборчу кампанію. Та, щоб не було будь-яких сумнівів, депутати ухвалили окреме рішення, яким голосування за президента призначили на 31 березня наступного року. Головне, аби воєнний стан не завадив оголосити про початок перегонів. Політичні наслідки введення воєнного стану – це тема для розмови з нашим гостем Юрієм Бойком, засновником опозиційної платформи «За життя». Вечір добрий, Юрій Анатолійович, дякую, що добрий завітали. Вечір. Давайте почнемо все ж таки з подій сьогоднішнього дня. СБУ провела сьогодні обшуки у намісника Києво-Печерської лаври. Як ви можете прокоментувати, в чому сенс таких подій? На самом деле ми столкнулися сьогодні з абсолютно цинічним вмішательством правоохоронних органів в діла церкви. И я убежден, что президент, как гарант Конституции, в этом участвовал. Потому что это была его инициатива вмешаться в дела церкви. Это было частью его предвыборной программы. И вот сегодня началось реальное преследование инакомыслящих, преследование канонической церкви с использованием правоохранительных органов. Более того, несколько дней назад правительство на своем заседании отменило в одностороннем порядке, разорвало договор о предоставление храмам верующим Киево-Печерской лавры, канонической церкви, верующие которой пользуются этим храмом. Это второе вмешательство в дела церкви со стороны государства, прямое нарушение Конституции. Вот все, что мы наблюдаем сейчас, мы знали, что это будет, что будут силой пытаться сломать церковных служителей канонической церкви, заставить их отказаться от своих убеждений. И вот мы будем защищать их, поскольку люди не понимают, что они делают вообще, имею в виду сегодняшняя власть. Церковный раскол – это самое страшное, что может быть в стране. А они ведут страну по этому расколу. Ведь что произошло в Константинополе? Выписали устав, и его должны вручить настоятелю Объединенной Церкви. А как ее объединить сейчас, если они, государство в лице президента страны, гарант Конституции, сам нарушая Конституцию, пытается это сделать политическим кнутом, без уважения к мнению священнослужителей. То есть это чистый цинизм и чистое вмешательство в дело церкви. Я считаю, что это очень опасный путь, и использовать церковные вопросы в своей предвыборной кампании действующий президент толкает страну к церковному кризису. Ну що ж, ваша точка зору зрозуміла. Давайте до воєнного стану. Як ви оцінюєте перші дні воєнного стану у деяких областях, у 10 областях? І що може змінити для України ось цей новий правовий стан? Ну, я зразу хочу сказати, що наша платформа, опозиційна платформа «За життя», голосувала проти введення воєнного положення. Тому що введення воєнного положення само по собі не вирішує ні одного з питань, які стоять сьогодні на повістці дня перед країною. В первую очередь, это деэскалация конфликта в Азовском море и освобождение наших пленных моряков. Ничего этого военное положение не решает. Кроме того, оно еще более усугубляет ситуацию, потому что практически понятно, что это была попытка срыва президентских выборов. Когда первый вариант указа президента появился с военным положением на 60 дней, это было ясно, что это идет затяжка выборов. И, соответственно, он хочет за счет этого продержаться какое-то время еще на своей должности, понимая, что шансы переизбраться низки. А второе, ведь людей поделили на две части. Вот 10 областей ввели военное положение. Причем здесь Черниговская область и конфликт в Азовском море. А проблемы уже начались. Потому что 12 статей Конституции ограничивается введение военного положения. Включая там, может дойти даже до введения комендантского часа. Начались экономические проблемы. Инвесторы выводят деньги из страны. Срываются сделки, которые планировались. Иностранцы сдают билеты и отменяют бронирование гостиниц на Новый год. Особенно это касается Одесского региона. То есть эта проблема началась, и людей просто запугивают.
Идет просто травля и запугивание людей перед выборами. Мы это расценим только так. А с моряками пленными вообще ситуация дикая. Ведь кроме каких-то заявлений, ни одно должностное лицо не проявило конкретных действий, чтобы освободить этих людей. Министр иностранных дел там занимается пиар-компаниями, рассказывает, что он в Гаагу подал, там он там в Красный Крест обратился. А в этой ситуации надо искать посредника и вытаскивать наших моряков. И вот я убежден, что если бы среди моряков, не дай бог, конечно, был сын какого-нибудь высокопоставленного чиновника, то они бы суетились. А так просто заявления, просто какие-то декларации, а дела нет. И люди сидят в плену. Их надо вытаскивать, ничего этого не делается. Ну, что конкретно робить министр зовнішніх справ, я запитаю в него буквально там десь через півгодини, він буде нашим наступним гостем. Давайте зараз про головну небезпеку для України поговоримо від подальшої ескалації в Азовському морі і території, які навколо неї до неї прилягають. Всі експерти зараз говорять, і багато політиків, що сама головна небезпека – це занепад економічний цього регіону і частини південних областей. Що можна зараз зробити, щоб зупинити такі негативні наслідки? Ну, перш за все, ви дійсно праві. І експерти праві в тому, що якщо буде продовжена ця конфронтація, то морські порти Бердянськ, Маріуполь, вони будуть в дуже поганому стані. І вся економіка цього регіону, вона ще гірше для неї буде, тому що вона і так потерпає від близьких, знаходиться в зоні АТО. І вважаю, що перш за все потрібно знайти майданчик в Євросоюзі і перейти на прямі переговори з керівництвом Російської Федерації по деескалації ситуації в Азовському морі. Розблокувати прихід морських судів і відновити економічне співробітництво для того, щоб не допустити втрати робочих місць якраз в цих регіонах. Це потрібно робити, а не наращувати військову риторику, не бряцати мускулами, що насправді нічого не дасть. А треба прямі переговори, і бажано за посередництвом когось впливового, наприклад, пані Меркель, або президента Франції, або президента Сполучених Штатів Америки. Це буде дієвий крок. Зрозуміло. Давайте про Верховну Раду. Перше питання. Чи не здається вам дивним, що впровадивши воєнний стан у половині фактично країни, Верховна Рада не надала должного тому, що їй потрібно, може, і попрацювати в цей час, хоча б там взяти на себе якісь зобов'язання? Це перше, чому зараз відпочивають депутати. І друге, залишилось його 2 пленарні тижні до кінця року. Досвід показує, що фактично робочих днів буде 4, ну максимум 5. Що вдасться Верховній Раді розглянути, як ви думаєте, до кінця цієї сесії? Ну, перше питання. Я вважаю, що депутати розуміють, що намагання запровадити військовий стан – це була політична технологія. Це було направлено на срив президентських виборів. І жодної такої реальної загрози порівняння, скажімо, ситуації 2014 року немає. Тому це була політична технологія, і, звісно, Верховна Рада розуміє, що працювати і немає такої загрози. Але що дійсно є загрозливим, в тому, що в нас залишилось дуже мало часу працювати до кінця року, а порядок денний абсолютно пустий. Політичні декларації, перейменування міст, областей, районів. А насправді головна проблема сьогоднішнього, наступного року – це так званий бюджет. Його навіть бюджетом назвати не можна, це просто крок у прірву, крок в бідність. І наша політична сила буде вимагати перегляду кошториса на наступний рік. Неможливо залишати субсидії в такому вигляді, неможливо залишати тарифи в такому вигляді, пенсії, зарплати в такому вигляді, в якому це прописано і було прийнято Верховною Радою. Оце є реальна загроза, тому що сьогодні шаг в прірву вже зроблений, прірву бідності. І якщо ми не витягнемо цей бюджет, не дамо соціальну підтримку, а далі будемо продовжувати фінансування правоохоронних органів, силовиків, то ця ситуація буде, то буде шлях нікуди. Ми повинні це змінити. Зрозуміло. Дякую вам за цю розмову. Засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко відповідав на мої питання. Дякую. Ми продовжимо. Мабуть, найчутливішу реакцію на новини про воєнний стан продемонстрував
валютний курс. Його ще не встигли оголосити, а долар в обмінниках підскочив більше як на 2 гривні. Потім знову знизився, ну, але, як то кажуть, осад залишився. А чи змінилося хоча б щось у повсякденному житті людей у тих областях, де зараз діє воєнний стан? Любов Кукла перевірила. Заглушіть, будь ласка, автомобіль. Документи, будь ласка. Повсякденні реалії? В городі все спокійно. Чи все-таки пахне панікою? У вас в місті воєнний стан, ви про це знаєте? Звісно, знаю, ще й боюся. Як змінилось життя людей після запровадження воєнного стану? Їдемо перевіряти. Київ, 28 листопада. Наша знімальна група збирається у відрядження. Пункт призначення – Вінниччина. Протягом 30 днів люди житимуть в особливих умовах. По радіо, до речі, тільки й розмов, що про воєнний стан. Відсьогодні в Україні діє воєнний стан. Триватиме 30 днів, поширюється на 10 областей. Тож минаємо Київщину та Житомирщину і нарешті перша зупинка. А ось, власне, і межа області. За мною Вінниччина у воєнному стані. Втім, тут поки жодних блокпостів або посиленого патрулювання немає. Та долаємо кілька кілометрів, і ось вона, перша ознака воєнного стану – КПП. Перевіряємо транспортні засоби. Зупиняємо, перевіряємо транспортні засоби. Підозрілі, на нашу думку. А які саме підозрілі? Не з нашими номерами, з донецькими, з луганськими номерами. Дорогою до Вінниці зустрічаємо армійців. Вони чергують поруч із військовою частиною. Знову ж таки, в стані посиленої охорони. На камеру говорити відмовляються, бо ж і об'єкт режимний. А от, власне, і Вінниця. На в'їзді патрульні та нацгвардійці. Виставлені блокпости в місті Вінниці, на яких працюємо. У самому місті ситуація доволі спокійна. Магазини, аптеки, обмінники, транспорт – усе працює, усе без змін. Ані перевірок документів, ані додаткових патрулів. І, звісно, ніякої комендантської години. Якщо не знати, в принципі, не читати новин, не знати, що відбувається в країні, то, в принципі, ніхто не відчує різниці. Паніки не наблюдається. В городі все спокійно, на ринку ще не був, ціни не бачив. До речі, а що із цінами? І чи залишилося, бодай, трохи сірників чи солі? Бо сусіди росіяни геть розпереживалися. І навіть про закінчення запасів солі в Україні оголосили. Петро Порошенко сьогодні в 10:00 по місцевому часу такі ввели воєнне положення. Міліція офіційно переходить на усилений режим служби. В магазинах офіційно закінчилась соль. Офіційні сообщення з нескольких областей, в самом деле, это не шутки. Армія офіційно готова к отраженню атаки агресора. А якщо без жартів, їдемо на ринок. Сіль нікуди не поділася, як і цукор, сірники та крупи. Якось ситуація змінилася? Ну, можна сказати, що да. Люди трохи якби налякані. Нема на ринку людей, не купують, страшаться, долар піднімається. До речі, якраз долар через воєнний стан справді трохи пострибав. Щоправда, сьогодні вже опустився до 28 з копійками. Та хай там яка, стратегічні запаси вінничани все ж зробили. Сіль є, сіль купила давно. Цілий мішечок, 10 кілограм. Кажуть, що зараз якась є паніка, люди от скуповують все занадто. Ні, там квасять капусту, хто не успів. Тим, дехто справді наляканий і лякає людей мобілізація. Хай воно кінчиться і хай не забирають дітей на війну. Бо це дуже велика біда. Я буду на тульці, я буду на хлібу, я буду на шпиках. Ну хай діток не забирають на війну. Страшно, бо в мене син. Звісно, страшно. А чому? Поясніть, будь ласка. Ну, от завтра візьмуть, допустимо, на війну. Хоча панікувати не варто, мобілізації не буде. А ось Вінницький залізничний вокзал. І він чомусь без охорони. Хоча має бути, бо ж об'єкт в умовах воєнного стану. Стратегічний. Власне, ні охорони, ні поліції, ні нацгвардійців. Як казали, що буде все посилено, нічого немає. Навідалися ми і в лікарню. Про ймовірний дефіцит ліків там не чули. До найгіршого, переконують, готові. Лікарня забезпечена ліками. Що стосується питань надзвичайної ситуації, безумовно, в будь-якому лікувальному закладі, особливо такому, як наш, який на випадок надзвичайної ситуації має розгорнути як мінімум 120 хірургічних і травматологічних ліжок, є незнижуваний резерв, запас медикаментів, який щорічно по мірі
будемо говорити, підходу терміну придатності ліків, поновлюється. Але є одне але. Ми опитали людей, як вони будуть рятуватися в разі надзвичайної ситуації. Виявилося, не знає ніхто, як і основ безпеки життя. Де у місті розташовані сховища, теж ні сном, ні духом. Не знаю. Чесно скажу, не знаю, тому що цікавився цим моментом буквально декілька днів тому, подивився, але конкретної інформації не знайшов. Хоча це якраз і мало б змінитися в умовах воєнного стану. У місті повинні облаштувати укриття та бомбосховища і сповістити про них людей. А ми прямуємо далі, до кордону. Кілька годин і ми на місці. Пункт пропуску – Болган. А ось, власне, і кордон нашої держави. За моєю спиною так зване Придністров'я. Щодня цей пункт пропуску перетинають до 1000 людей і 300 автівок. І саме тут чітко усвідомлюєш, воєнний стан таким діє. Перевірки документів та автівок надретельні. Взагалі наш Галіподільський прикордонний загін приведений в повну бойову готовність. Це означає, що здійснюється посилений прикордонний контроль, посилені заходи прикордонного режиму. На кордоні все спокійно. Особливо перевіряють туристів з Росії. А від сьогодні Україна взагалі закрила кордон для російських чоловіків. Любов Кукла, Євген Кабінський, Ірина Дяченко та Ігор Черняєв. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Цього тижня остаточно з'ясували, що МВФ не має застережень щодо роботи з країнами, де діє воєнний стан. Такі побоювання, що висловлювалися протягом 5 років війни з Росією, некоректні. Тому, як і передбачалося, новий транш від фонду Україна швидше за все отримає найближчим часом. Не став перешкодою воєнний стан і для інших кредиторів України. Ось, приміром, Єврокомісія схвалила надання першої частини макрофінансової допомоги на 500 мільйонів євро. Отже, коли саме отримаємо транш та як взагалі нова ескалація в Азовському морі вплине на українську економіку, давайте обговоримо з експертом Олег Устенко, президент Гарвардського клубу України та відомий економіст сьогодні у нас в гостях, за що я вам і дякую, пане Олеже. Добрий вечір. Давайте почнемо одразу з вашого прогнозу щодо траншу МВФ. Коли ми можемо отримати гроші від МВФ по цьому траншу? І скільки ще приблизно траншів Україна може розраховувати, скажімо, на найближчі півроку? Ну, я би сказав, перше, що общий об'єм – це 4 мільярда доларів, 3,9 мільярда доларів, якщо бути точними. Второй меседж тоже достаточно важный. Долго шли разговоры о том, что Международный валютный фонд, скорее всего, не будет работать с Украиной, если будет военное положение. Но надо понимать логику Международного валютного фонда. Вот это военное положение, оно дифференцируется от очень жесткого «все для фронта, все для победы», когда ты действительно перекраиваешь свой государственный бюджет, когда весь ресурс бросается на борьбу с противником. И есть совершенно лайт, такой имитационный вариант военного положения, когда вроде бы ты сохраняешь прежний статус-кво, тогда ты, скорее всего, можешь продолжать сотрудничество со всеми. В первом варианте ты понятно, что в жестком сценарии «все для фронта, все для победы» ты пересматриваешь бюджет, да, увеличиваешь все расходы на оборону и безопасность. При пересмотренном бюджете это не может даже быть речи, что ты продолжишь с международными институциями работать. Плюс, скорее всего, тебе надо будет объявлять дефолт, и ты не сможешь рассчитываться по обязательствам, ты не сможешь занимать... Тут на допомогу мы бы не могли разобраться. Не могли. Но Международный валютный фонд совершенно очевидно чувствует, что мы находимся в этой лайт-версии, в этой полуимитационной версии военного сценария. Вот такая легкая версия. Поэтому они могут продолжать сотрудничество. Насколько я понимаю, они сейчас работают с документом по государственному бюджету. Вы слышали заявление, которое было сказано, что да, там макроэкономические параметры устраивают, они смотрят детали. После этого, скорее всего, документ уйдет по официальным каналам Международный валютный фонд. И мы, скорее всего, сможем... Швидше за все отримаем. Да, до конца этого года у нас есть возможность получить деньги от Международного валютного фонда. Добре. Не факт, что мы потом будем получать, но первый... Потом потрібно буде виконувати інші якісь завдання від Международного валютного фонду, мы це з вами прекрасно розуміємо. Добре, ви говорите про лайт-версію воєнного стану в Україні. А ця лайт-версія, вона вплине на економіку? Ось цей новий правовий стан. Чого нам чекати? Ну, і совершенно правомерный вопрос. И совсем жесткая версия «все для фронта, все для победы» и лайт-версия будут влиять на состояние экономики. И та будут влиять негативно. Лайт-версия, в принципе, что подразумевает? Какая логика экономических процессов? Прежде всего, что касается экспортеров. Все находятся в ожидании вроде бы дополнительной девальвации гривны. Все находятся в негативных ожиданиях по поводу экономики. Экспортеры, совершенно очевидно, не станут заводить активно валютную выручку на территорию Украины, потому что они знают, что будет четко завтра. Как долго продлится военное положение. И плюс никто толком не понимает, ни один из игроков не понимает, ты будешь находиться все время в лайт-версии или может быть перемещение в жесткую версию «все для фронта, все для победы». Тобто, виторгують
гроші і десь заховають їх у кубишку за кордоном. Первое. Це перша втрата. Второе, эти же экспортеры испытывают проблемы, они не могут возить ни металл, ни зерно с наших двух основных портов, которые в Азове находятся, на Азовском, и не могут проходить через Керченский пролив после Керченского кризиса, это очевидно. Значит, там можно просто паковать на склад готовую продукцию, и в результате ты тоже недополучишь прибыль. Конечно, ты можешь попытаться частично возить Укрзалізницей, но она не бесконечна, ее возможности не бесконечны, там тоже могут быть проблемы. Второе, тоже, что необходимо помнить, кроме экспортера, это инвесторы. Инвесторы – это 100-200 миллионов долларов в месячном выражении инвестиций в Украину. Это крайне мало, но все-таки это 100-200 миллионов. Да. И они могут не зайти. Да, но представьте себе состояние инвестора, который не понимает ситуацию. Но я бы на их месте перечекал. Точно так они поступят. Это значит еще минус деньги, которые тоже создают дополнительное девальвационное давление на гривну. Добавьте туда слабое, но все-таки население, которое имеет незначительные сбережения и будет пытаться их конвертировать. Тоже дополнительная будет нагрузка на гривну, тоже дополнительные девальвационные ожидания формируются. Ну и импортеры, которые тоже не понимают, в какой версии ты будешь находиться, как ты будешь смещаться по шкале сложностей с военным положением. И они, скорее всего, покупая импортную продукцию, будут закладывать на полки, выставляя ее на полки магазинов, будут закладывать более высокий курс. О, и тут важливое питание. Вот если все это підсумувати и выйти на, ну, на ті питання, які найбільше зараз хочуть почути від нас глядачі, якої інфляції очікувати, то, а це ріст цін того ж хліба, там, цукру у магазинах і курса долара. Якщо коротко, якщо можна. Ну, якщо коротко, то якщо ожидать 10% девальвацію, що кажеться в принципі логічним, особливо не забувайте, що в декабрі, в кінці декабря, або навіть в середині декабря, наложаться дополнительні фактори. Кінець року, Мінфін починає розраховуватися, в брос ліквідності. Ну, сезонні коливання, зрозуміло. Ну, долар буде скакати? Ну, якщо долар, якщо гривна девальвірує, да, якщо курс уходить із відмітки 27,8, яка була стартова, уходить в відмітку, скажімо, ближе к 29,5-30, то от подобного рода девальвация может означать, ну, скажем, плюс 2% к уровню инфляции. Угу. Суммарному. То есть по итогу мы должны выйти, сразу будем на уровень инфляции точно не 7,5%, которые заложены в бюджет, и вряд ли 10, но, скажем, 11%, что будет второй с конца на просторах бывшего Союза после Узбекистана. Я зрозумів. Пане Олеже, дякую вам за цю розмову. Олег Устенко, президент Гарвардського клубу, відповідав на мої питання. Ми з вами перериваємось на коротку рекламу і потім продовжимо. Країна, де всіх поборов контрабас. Хто продовжує перетворювати державу на рай для контрабандистів? І як можна перемогти у цій війні? 300 антикорупційних спартанців. Державне бюро розслідувань нарешті запрацювало. Чого чекати від українського ФБР? Бурульки повертаються. Хто зобов'язаний вберегти нас від зимового травматизму? І як отримати компенсацію за недбалість комунальників? Ви дивитесь подробиці тижня. Ми повертаємося у прямий ефір. Воєнний стан почав діяти і у Донецькій та Луганській областях. Проте на Донбасі війна – це повсякденна реальність. Тож і воєнний стан там де-факто вже діє 5 років. Наш воєнкор Ірина Баглай продовжить тему. У нас воєнне положення з 2014 року. Стріляють окаянні. Звістка, що в Україні запроваджують воєнний стан, облетіла фронт миттєво. Та на передовій вона погоди не змінила. Ми як були такі, так і залишаємося. Тих, хто тримає оборону на крайніх рубежах, де немає інтернету, та й мобільний зв'язок не завжди працює, про воєнний стан сповістив ворог. А ми відтуда дізнавалися. Вони, як поняли, як прийняли цей закон, по нам одразу утесами почали працювати. Часа два, мабуть, так? Часа два вчора, мабуть, ми взагалі не могли голову підняти. Навіть ще не знаючи, що у штабі вже віддали наказ про повну бойову готовність, піхотинці відбили цю атаку. Вони, якщо бачать, що бой, ну, длиться дуже довго, якщо бачать, що ми не успокаюємося, що їх намагаємося заткнути, вони тоді починають стріляти мінами, СПГ, мінімум прилітає 4 міни. Звичні до боїв хлопці, поки тихо, із методички дізнаються, що воєнний стан – це не лише битви. Ну, що, типу, як військовий становиться, як би сказати, ну, головним їм. І на цій ділянці вони справді головні. Серед продірявлених пострілами мішків ми переконуємося, наскільки ілюзорною є тиша. І водночас, як швидко ці хлопці можуть змусити ворога її дотримуватися. Не на добрий прицел, нікому я не звертаюся. Опа, утес. Це утес працює.
Так я работаю. Один вистріл отсюда, один вистріл оттуда. Повна бойова готовність. Такий самий наказ отримав і противник. Ворожі війська рушили до першої лінії. Вони почали передвіження техніки, теж повизивали всіх з відпусків, з увольнень. Тобто у них всі на місцях. Та з радіоперехоплення наші військові дізналися, що у районі окупованого Донецька противник почав стягувати сили ще напередодні атаки в Азовському морі. Сьогодні вночі, наприклад, чули, що вантажні машини приїжджали, бортами стукали, щось розгружали. Можливо, боєприпаси чи що це може? Ну, неможливо, я думаю, все-таки боєприпас. На цій же ділянці бойовики встигли застосувати і ствольну артилерію, яка мовчала доволі тривалий час. А ще російські найманці перекидають велику колонну стентованих КАМАЗів і важкої техніки трасою, що з'єднує Ясинувату та Горлівку. І пішла колона. Це порядка 20, може навіть і більше. Техніка воєнна, тягачі, гусенична техніка. Буквально минут 15-20 назад, що теплий осколок і запах пороху слышно. А ці вирви від снарядів лише за 100 метрів від хат мирних жителів. Як засвистіло, воно видно сюди впало. А я якраз вилазив, мене як трусануло. Бойовики били із артгармати. Нони посеред дня, коли люди порилися біля будинків. Як би йшла я туди, убило б там навіки. На лінії зіткнення напруження зростає і є всі передумови для загострення. Та поки заспокоювати доводиться тих, хто в мирній Україні за спинами військових. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Анатолій Воробей з Донецької області. Подробиці тижня. Телеканал Інтер. А ось тепер маємо змогу поговорити з Павлом Клімкіним, міністром зовнішніх справ України. Пане міністре, дякую, що до нас прийшли. Добрий вечір. Добрий вечір. Вибачаю заздалегідь за голос. Дещо сів, дуже багато було розмов. Останні дні у вас було дуже багато інтерв'ю. Але почуєте. Ну, тим цінніша ваша присутність. Дякую ще раз, що завітали. Давайте насамперед про те, що відомо про стан поранених моряків, які були захоплені під час нападу росіян. В якому вони зараз стані перебувають і чи дійсно не потребують допомоги, як стверджують російська влада? Ну, по-перше, допомоги вони, звичайно, потребують. Я вам більше скажу, ми досі не отримали офіційного повідомлення, де вони знаходяться, від російського МЗС. Ми ж і тому не можемо давати і суспільству, і родичам інформації неперевіреної, хоча ще вчора спочатку ми отримали інсайт, що наших офіцерів хочуть вивезти, а потім отримали вже інсайт, що всіх хочуть вивезти, що вони, власне, і зробили. Те, що ми отримуємо відповідно з наших джерел, вибили з них отак от, хоч телефонне повідомлення, що вони там. Допомоги вони, звичайно, потребують, троє поранених, ми не знаємо, в якому стані. Ми намагаємось пробитися і самі зараз, намагаємось пробитися разом з Червоним Хрестом, оскільки наші хлопці, вони військовополонені. Вони захоплені в результаті актів агресії. Всім прекрасно зрозуміло, що мають застосовуватись Женевські конвенції, в тому числі про захист військовополонених. Ну і, звичайно, що робимо? Працюємо з нашими друзями і партнерами, так, щоб от зараз Буенос-Айрес іде, щоб побудувати цей тиск. І одночасно побудувати тиск знизу, щоб були петиції, просто люди зверталися. Тобто, щоб воно разом працювало. От інформацію, про кого говорити, вам вдається там по хрихтах вибивати. Що вдалося вибити? Інформація про Лефортово та Матроську тишу, ну, що їх сьогодні привезли, підтверджується, так? Підтверджується. А можливий варіант, що згодом російська влада спеціально розпорошить, ну, так би мовити, наших військовополонених по багатьом тюрмам Російської Федерації, вона велика, для того, щоб ускладнити вам завдання. Ми цього не виключаємо. Ми думаємо, що досить важливо. А це сильно ускладнить завдання, якщо буде? Ні, ми підготовлені. От зараз я збіг зустрічі, якраз наша команда зустрічається з Миколою Полозовим і Артемом Чирігозом. Ми доробляємо нашу міжнародну правову позицію, якою будуть керуватися адвокати, оскільки ми хочемо, щоб Микола Полозов, ну, не керував, звичайно, оскільки один адвокат не може керувати іншими, але координував ці відповідні дії. І ми будемо залучати також до цього наших міжнародних партнерів. Тобто це нам завдання не ускладнить. Але, звичайно, російські трюки вже зараз ускладнюють. Оскільки навіть не повідомляти інформацію, не надавати допомогу, це вже злочин за міжнародним правом і, до речі, за російським законодавством. Ви згадали про G20 у Буенос-Айресі. Трамп відмовився від зустрічі з Путіним. Для нас це більше в плюс, чи, можливо, є ще якийсь мінус? Я роз'ясню, чи зрозуміє Москва правильно цей натяк,
великий натяк, так? І чи не означає це, що Трамп відсторонився трохи від цієї проблеми, і нам потрібно зараз сподіватися тільки на допомогу європейських партнерів? За моєю інформацією, цей натяк вже зрозуміли, конфіденційно. Ви ж бачили, Трамп навіть руку не потиснув. Тут є такі досить символічні нюанси. Але насправді всі відповідні повідомлення і меседжі до Москви передані. Зараз не було ще основних зустрічей. Путін буде зустрічатися і з Ангелою Меркель, і відповідно з лідером Сімки, паном Трюдо, і відповідно з Ердоганом. Тобто ми подивимось. З ними всіма були попередні розмови. Я от тільки що розмовляв з Христі Фріланд. Тобто позиція, що ми робимо, поки що більше свідомо сказати не можу, оскільки це процес. І процес, як ви знаєте, з Росією ніколи не буває простим. Ну, але зараз уже майже весь світ вимагає від Росії звільнення українських полонених моряків. Як ви думаєте, цього тиску буде достатньо чи, на жаль, ні? Я думаю, що заяви – це класно. Ми завжди їх цінуємо. Але політичний тиск, який, я сподіваюся, Путін почує в Буенес-Айресі і не тільки в результаті своїх контактів, має спрацювати краще. Ну і, звичайно, ті меседжі, я свідомо не можу казати, які меседжі теж, я сподіваюся, мають спрацювати. Оскільки те, що ми вимагаємо, саме найперше, мегапріоритет – це звільнення хлопців, потім, звичайно, наші кораблі. Це, звичайно, якісь, оскільки Росія має за це отримати покарання. І дуже важливо розуміти, це ж не була подія така випадкова. Це ж логіка Росії, щоб Керченську протоку використовувати, знаєте, як такий шлюз. Когось пропускати, когось не пропускати, впливати на наше Азовське узбережжя, впливати на Маріуполь, якось намагатись тиснути на економічну діяльність, потім викликати якісь заворушення. Тобто логіка цих дій зрозуміла. От зверніть увагу, канцлер, яка говорила на нашій бізнес-конференції в Берліні, вона дуже чітко сказала: ми не дамо Росії відірвати Маріуполь від України. І це свідчить, що Європа, а Сполучені Штати за визначенням, дуже добре розуміє, про що йдеться. Йдеться і про акти агресії, які відбулися в неділю, але йдеться про набагато більше. Я розумію, про що ви, пане Павле, але дивіться, ви говорите про політичний поки що тиск, так? А нерукопожатність Кремлю, його володар, вони можуть пережити. Знаєте, це все божа роса, оцей холодний душ. А чи можемо ми розраховувати ще й на економічний тиск, і на нову хвилю економічних санкцій проти Російської Федерації від наших партнерів США і Європи? Але не тільки економічних, санкцій бувають різні. Наприклад, одна з ідей, про які ми говоримо, не запускати російські судна до деяких портів, які йдуть або з Азова, або з Чорного моря, або пускати не всі. І обмежити всі можливі контакти, які тільки в принципі можливі. Тобто там, насправді, є багато ідей. Угу. І вони не є виключно економічні. Все це зараз обговорюється, готується. Агітуєте ви? Агітуємо, обговорюємо. Коли буде... Чесно сказати, не можу, оскільки в Європейському Союзі є свої процедури. В Сполучених Штатах, я дуже сподіваюся, що ці пакети... Ну, зрозуміло, що не день в день це робиться, але робота ведеться. Звичайно. І ці пакети, я сподіваюся, які зараз вже є в Сполучених Штатах, будуть посилені. Ну, але деталі не можу давати, оскільки це не по-джентльменськи по відношенню до наших партнерів. Я вас розумію. Так, давайте ще одну тему з вами піднімемо, яку хотілося б обговорити. Це Угорщина. Конфлікти з нею триває давно, але от тепер Україна передала на розгляд Будапешту проект угоди про взаємодію для запобігання подвійному громадянству. Наші дипломати наполягають, що вже час перевести це питання з площини політичної у правову. Нагадаю, відносини між нашими державами значно погіршились у вересні, коли з'явилося відео, як угорські дипломати видають українцям угорські паспорти ще й з докладним інструктажем, як приховувати це від української влади. Ми продовжимо розмову з Павлом Клімкіним, міністром зовнішніх справ України. От, пане Павле, як ваш прогноз, коли все ж таки відносини з Угорщиною стануть нарешті безпроблемними, але або хоча б потеплішають вже найближчим часом, і я вважаю, що це саме зараз. У нас цього тижня були переговори і консульські консультації, і економічні консультації. Є ідеї щодо проєктів, в тому числі стосовно, як ми спільно будемо працювати стосовно Закарпаття, оскільки ідея в тому, щоб перехопити ініціативу і надавати угорцям робити там те, що вони просто хочуть. Маємо робити разом або під звичайним контролем.
І от цю угоду, яку ви згадали, ми їм передали, оскільки ці маніпуляції, казати, що це не суперечить українському законодавству, видавати угорські паспорти в угорських консульствах, це насправді тотальний маразм. Я буду зустрічатися в Мілані з угорським міністром закордонних справ, будемо обговорювати, як іти далі. Але, розумієте, потепління так. Зверніть увагу, що сказав сьогодні прем'єр-міністр Угорщини. Хоч воно і знову каже, що у нас там антиугорські настрої, але кажуть, що у нас є проукраїнська позиція, і ми тут підтримуємо. Це насправді важливо. Але прекрасно зрозуміло, що маємо повністю перехопити ініціативу стосовно Закарпаття. Це не відбудеться сьогодні, це не відбудеться завтра, але це маємо робити. В тому числі в контексті імплементації закону про освіту. І тут маємо подовжити перехідний період. Ну, як ми за 2 роки навчимо всіх робити так, як хочемо? І краще українська, і, звичайно, основні предмети – історія України, географія України, основи держави і права. Коли угорські малюки, вони за визначенням поки що не розмовляють. Маємо змінити методику. Для цього нам потрібно дійсно 4-5 років. Але поступово але дуже-дуже послідовно. Зрозуміло. Головне, що процес йшов, тому що зовнішніх ворогів у нас сьогодні вистачає. Ні, от це дуже важливо. Угорщина – це не є наш ворог. Я не назвав ворогом. У нас з неї є проблеми. Дійсно, маємо працювати дуже жорстко, послідовно, але як з партнером. Угорщина за визначенням не є нашим ворогом. Маємо здійснити так, щоб, знаєте, як сусіди іноді сваряться, але врешті-решт сусіди є сусіди. Росію – це інше. Дякую вам за цю розмову. Павло Клімкін, міністр закордонних справ України, відповідав на мої питання. Дякую. Дякую. Успіхів. Ескалація в Азовському морі та захоплення українських моряків були однією з головних тем на переговорах Володимира Гройсмана в Німеччині. Прем'єр-міністр перебував у цій країні з 2-денним робочим візитом. Якість зустрічей дуже висока. Звісно, відбулись переговори з Меркель, але окрім неї ще й з президентом Німеччини Штайнмайєром, а також іншими урядовцями. Глава українського уряду спільно з Меркель відкрив 3-й німецько-український діловий форум. Це вже традиційний великий формат для спілкування представників великого та середнього бізнесу двох країн. Треба відзначити, що Німеччина і німецький бізнес є дуже важливим і стратегічним партнером для України. І я радий вітати більше 2000 німецьких компаній, які працюють в Україні в різних секторах економіки. За останній час ми маємо дійсно збільшення внутрішньої і зовнішньої торгівлі між нашими країнами. Це теж є дуже добрим сигналом того, що ми маємо величезний потенціал. І ми маємо з вами його використати. Політика нашого уряду полягає в структурних системних змінах. Наше завдання – створити якісні умови для проведення бізнесу в Україні. Ми за останній час досягли достатньо суттєвого прогресу щодо легкості ведення бізнесу в Україні. Ще зовсім недавно ми були більше 130-го місця, сьогодні ми вже займаємо 71-е місце. Але і це є не межа. Ми маємо стати країною, найближчій перспективі, яка увійде в топ-50. Грузія. Головний настрій там знову революційний. Опозиція та особисто Михайло Саакашвілі не визнали результати виборів президента. Хто тепер очолить державу та чи визнають ці вибори західні держави? Давайте подивимось. Грузинські вибори гарячі на початку і доволі передбачувані в кінці. Протягом усієї кампанії кандидати темпераментно обмінювалися компроматом, звинувачували одне одного в роботі на Росію і навіть не гребували щедро застосовувати фінансові стимули та адмінресурс. Головна боротьба точилася між двома кандидатами – Саломе Зурабішвілі і Григолом Вашадзе. Хто з них кращий, у першому турі люди визначити не змогли. Перевага була мінімальною. Вперше в історії країни оголосили 2-й тур. Повторно люди прийшли на дільниці цієї середи. І перемогла вона. Саломе Зурабішвілі вперше Грузію очолила жінка. Формально незалежний кандидат. Насправді ставлениця провладної партії «Грузинська мрія», яку підтримує проросійський олігарх Бідзіна Іванішвілі. Її опонент Григол Вашадзе – висуванець опозиційних сил, якого підтримував Міхаїл Саакашвілі. До речі, цікаво, що саме при Саакашвілі французька громадянка грузинського походження Саломе Зурабішвілі отримала і міністерський портфель, і грузинський паспорт. Та заради участі у виборах від французького паспорта
довелося відмовитись. Ми Європа і ми проєвропейські. Якщо Захід, Європа та наші американські партнери вирішать розпочати діалог з Росією у будь-якій формі, тоді ми прислухаємося. Ми повинні бути поінформовані, щоб наші принципи та завдання, суверенність та територіальну цілісність підтримували та поважали. І хоча Зурабішвілі отримала впевнену перемогу, її суперник не здається. Опозиціонери кажуть, вона підкупила виборців. Бо напередодні другого туру влада пообіцяла фактично подарувати 600 тисячам грузинів заборговані банкам кошти. І покрити це все має фонд Бідзіни Іванішвілі. Це був сором. Ми побачили, як осоромився цей так званий уряд. На жаль, навіть залишки своєї легітимності вони втратили. Вашадзе, звісно, результатів виборів не визнає. Незадоволена й міжнародна спільнота. Спостерігачі ОБСЄ кажуть, одна зі сторін мала неправомірну перевагу над іншою. Приватні засоби масової інформації демонстрували різку поляризацію та чітке упередження, а громадські медіа не забезпечили редакційної незалежності та неупередженості. У день голосування виборці були активними, і процес ми оцінили позитивно. Водночас грузинські активісти заявляють, вибори позитивними аж ніяк не були. Стрілянина та бійки, а ще каруселі та підкуп виборців вони фіксували мало не на кожній дільниці. Загалом тільки офіційно підтверджених владою таких випадків 11. У зв'язку з цим відкрито кримінальні провадження. А за даними активістів, ціна голосу за Зурабішвілі – 150 ларі. От відео, яке зняли на одній з дільниць Тбілісі. Біля входу люди зі списками виборців. Всередині представники правлячої партії відкрито записують дані громадян, аби потім ці списки звірити. Мені шкода, справді шкода бачити, які методи використовували під час цієї виборчої кампанії, особливо перед другим туром. Опозиціонери погрожують уже цієї неділі вивести на вулиці тисячі невдоволених. Вони прагнуть скасувати результати президентських виборів і провести нові парламентські. Та чи стане це прагнення масовим – ще питання. Віталія Кушмурук, подробиці тижня, телеканал «Інтер». Слідча комісія Верховної Ради у справі вбивства Катерини Гандзюк провела виїзне засідання в Херсоні. Депутати працювали в місті два дні. Засідання проводили в закритому режимі. Новини шокуючі. Голова ТСК Борислав Береза назвав ситуацію в області, я цитую, «пеклом». Стверджує, що там існує реальна загроза національній державності. Погоджується з ними член комісії нардеп Мустафа Найєм. Він каже, що регламент роботи комісії не дозволяє публікувати всі факти, що наразі відомі. Проте, якщо відповідної реакції від правоохоронців не буде, обіцяє оприлюднити без купюр усе те, що парламентарям вдалося встановити. Нагадаю, що й досі невідомо, хто замовив вбивство Катерини Гандзюк. Напад на неї було скоєно в липні цього року. Є таке слово, яке дуже люблять наші політики – децентралізація. Це реформа, яку почали однією з перших і якою хваляться найбільше. Проте, коли про децентралізацію говорять в Україні, це звучить поки що не дуже переконливо, бо реформа тільки в процесі. А от у наших сусідів, наприклад, у Польщі, вже можна подивитися, хто насправді виграє від самоуправління. Наш Ігор Левинок перевірив і побачив, які вигоди ця польська реформа дає для українців. На місцевих виборах у Польщі балотувалися 95 кандидатів представників української меншини. 39 українців досягли успіху. Переважно вони стали депутатами міських або повітових рад. Втім, є серед українців навіть такі, котрі очолили місцеві польські громади. Північно-східна Польща, село Свьонтки. Тут розташований адміністративний центр гміни польської об'єднаної громади. 8 ранку. Цей чоловік поспішає на роботу. Славомир Ковальчик, 38 років. За фахом політолог, українець за походженням. Тутешній війт або ж голова гміни. В кабінеті поруч із прапорами Польщі та Євросоюзу – український стяг. Мої діди зістали переселені в акції «Вісла». Славомира вже вдруге обрали на цю посаду. Гміна об'єднує невеличкі села і хутори. Щось на кшталт нашої об'єднаної територіальної громади. 4180 мешканців. Етнічних українців близько чверті. Переважно нащадки примусових переселенців з часів операції «Вісла» ще з 47-го.
багато з них так якби асимілювалося, так? Не знають мови, розуміють, ще розуміють, але вже не говорять. Після виборів, як я вже казав, люди підходили до мене, я також українець, так? Я також українець. Славомир визнає, українцям у Польщі живеться непросто. І дуже непросто на керівній посаді. Жорсткий контроль, за корупцію – в'язниця. Втім, жодного приводу для подібних підозр пан Війт не дає. Маю дві доньки, маю жінку, я є молодий, а по що мені йде до тюрми якийсь? Я хочу жити, я хочу робити щось доброго, зіставити по собі якийсь там слід, добрий слід. І цей слід молодий керівник уже залишив. За попередньої каденції навів лад у комунальному підприємстві. Новий ремонт у приміщенні, розжилися на кілька тракторів та необхідний реманент. Тут 4 роки тому все валило. Все було в занепаді. Так, так. Та чи не найбільше, пан Віт пишається відремонтованими яслами для малечі. Кошти на ремонт виділив Євросоюз, до фондів якого і звернувся Славомир. Я писав, особисто писав той проєкт. На цей комплекс, так. Ось так тепер виглядає сільський дитсадок. Новенькі вбиральні, підлога з підігрівом, сучасна кухня. У старших групах 118 дітей, ще 20 у яслах. Фасади відремонтовані, вікна всі поміняли, це добре. Завдяки зусиллям пана Віти та фінансам гміни, я думаю, ми зможемо зробити все, що я іще напланувала. За дітей в яслах батьки платять 380 злотих. На наші гроші десь 2800 гривень. Дуже дорого, каже Славомир, мають платити менше. До 280 злотих. Пан Віт допомагає? Дуже, у всьому допомагає. А це будівництво іншого об'єкту, майже завершене. У грудні в Сьонтках відкриється будинок культури із великою сільською бібліотекою. Однією з найбільших у Польщі – 25 тисяч книжок. У своїй будівлі вони вже не вміщаються, тож матимуть нову. Можуть діди прийти пограти собі в шахи чи в варцаби, можуть попекти тісто якісь, зробити собі налевку, поговорити, поспілкуватись раз. Справ багато, тож день пана Війта швидко минає. Славомир запрошує нас додому. Мешкає він у цьому будинку. Його жартома називає халупою. Халупа, то ще кажеться на селі, так, стара халупа. Господарство Славомира, пасіка та 2 гектари землі. Сіє конюшину і продає. Худоби немає. Є тракторець і старий мотоцикл. В оселі невибагливо. Стіни в дитячих малюнках та світлинах. Золотих кіблі немає. В мене немає. Ну, нормально просто так. Скромно, як маємо гроші, так живемо. Зарплата у Славомира – 6600 злотих. Це майже 50 тисяч гривень. За польськими мірками – середня. На ці гроші чоловік забезпечує дружину, 2 доньок і віддає кредит за будинок. Тож на нову машину не назбирав. Має 20-річну іномарку. А я маю на що гроші видавати ще, маю кредити, маю хату нескінчену, бачите, ну, сходи треба зробити, подвірко треба якось допровадити. Однак в кредит, ну, а то треба сплачувати. Скільки вам ще платити? О, 25 років. Славомир певен, щастя не в грошах, каже, найбільше його багатство – діти – Зоя та Калина. Вона також вже хоче шити, щось там вишиває. Вишивання – то сімейна традиція, розповідає пані Юлія, дружина Славомира. Вона теж українка, дівоче прізвище – Лемеха. Тільки власноручно вишиваю. Маю машину, але краще люблю вишивати своїми руками, що так скажу. Із чоловіком Юлія познайомилася ще коли вчилися в українському ліцеї. Тут Юлія, а тут я мав довгі волосся, знаєте. Рок-н-рол. Зв'язки з Україною родина Ковальчиків підтримує. Бували на екскурсіях у Львові та Києві. І як в кожній українській хаті мають портрет Тараса Григоровича. Що бивальні, широкополні, і Дніпро, і коротше, було видно, було чути, як реве революція. Подружжя стежить і за тим, що нині відбувається в Україні. Та, на жаль, новини недобрі. Здебільшого про війну та корупцію. Отже, нас просять передати всім українцям напутливі слова. Щоб люди у влади зрозуміли, що то влада є для людей, а не відворотно, так? Щоб всім жилося добре, так? В достатку, знаєте, я є Віто, я не жию невідомо як. Нормально, як середня класа, скажімо. І так бажаю вам, щоб ви
всі і в Польщі, і в Україні живі. З Польщі Ігор Левинок, Андрій Ярковий, Мар'яна Бурякова. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Сьогодні нарешті запрацював показовий інфраструктурний проект «Експрес із Києва до аеропорту Бориспіль». Цей проект намагалися довести до кінця вже багато років та багато політиків. І от тепер він стартував. Загалом реалізація проекту коштувала близько 500 мільйонів гривень. Побудували за 9 місяців. Першим роботу «Експресу» випробували президент Петро Порошенко та прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Хто збирався це будувати за 20 років, хто збирався це будувати за 12 років. А коли питаєте, за скільки років збудували цей експрес, а кажуть, за 9 місяців. І я вітаю Україну і українців всім святом, що нарешті у нас з'явився експрес. І цей експрес є яскрава альтернатива тому, що намагалися побудувати в 10-14 роках. Він тоді коштував 11 мільярдів гривень. Ми з'єднали сьогодні нашу перлину України столицю з нашою повітряною столицею, з Борисполем, з нашим аеропортом. Я вважаю, що це черговий наш інфраструктурний проєкт, який дає абсолютно нову якість послуг для українських громадян. І я глибоко переконаний в тому, що люди будуть задоволені, а це дійсно безпечний шлях до українського Борисполя і до нашої столиці. Євробляхери здаються. По-перше, почалася легалізація машин в Україні за новим законом. Ціна питання не захмарна. А по-друге, всі пункти пропуску на кордоні розблоковано. Взагалі, євробляхери збиралися протестувати масштабно. Їм на кілька діб вдалося заблокувати майже весь західний кордон. Фіскали повідомляли навіть про збитки від блокади – 30 мільйонів гривень щодня. Та несподівано протести вдарили ще й по жителях Західної України. Порушене, звичне для них, скажімо так, транскордонне життя. А ще на блокованому рубежі застрягли польські дипломати. І оце вже пахло міжнародним скандалом. Тож блокаду довелося згорнути. От хто не збирається здаватись, так це контрабандисти. Хоч би які пристрасті вирували на кордоні, хоч би які обіцянки давали політики, а контрабандисти живуть своїм життям. Скільки від цього втрачає Україна, скільки заробляють вони? Рахувала Олена Зоріна. Мільйонні прибутки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І винахідливість, якій можна позаздрити. Сигарети везуть в дошках, фурами серед брикетів, в катушках від кабелю. Повітрям, морем і сушею погода і пора року значення не мають. Одна з найгучніших історій цього місяця – загадковий вантаж на Чорноморському узбережжі. Баржа з 5 мільйонами пачок сигарет. Як виявилося, це контрабандний рекорд. Там мінімум 2,5 мільйона доларів, тому що це іменно елітна лінійка сигарет, яка йде на Європу. А виявили контрабанду завдяки шторму. Баржу відірвало від буксира і прибило до берега. Судно начебто прямувало з Херсона в Скадовськ. Та активісти стверджують, вантаж мав подолати так званий шовковий шлях контрабандистів і дістатися Болгарії чи Угорщини. Схема давня, транснаціональна. Хто-то вверху, хто в цій схемі кришували, кришують СБУ і погранслужба. Тобто там без цих двох відомств взагалі невозможно попасти. 500% прибутку, і незважаючи ні на військову агресію, ні на воєнний стан, у контрабандній зв'язці з українцями – росіяни. Ці сигарети, наскільки мені понятно, з Саудовської Аравії. Тобто через Росію вони заходять в Україну, виходять в нейтральні води. Туди з України виходять нейтральні води, теж в даному випадку баржа. І цікава деталь. Торік цю баржу вже затримували. І теж з рекордною партією контрабанди. 2 мільйони пачок начебто з Арабських Еміратів. За документами судно було порожнім і прямувало в Миколаїв. Тоді за рішенням суду вантаж повернули власнику. Як буде тепер? Груз будуть продавати, побачите. Тобто об'являть, що зажгли все, зажгуть там 10-ту частину або там 20-ту, остальне все одно продають завжди. Для розвантаження баржу сховали від сторонніх очей. Доправили у закритий порт Чорноморська. Другий день, як машини вивозять сигарети.
Сигарети, ліс на виїзд, а техніка і товари народного вжитку на в'їзд. Заходить смартфони або там айфон вартістю до 1000 євро і пишеться, що це просто цегла, яка коштує там по 1 євро там за там 100 кілограм. Сірі схеми працювали і досі працюють, стверджує колишній керівник фіскалів Костянтин Лікарчук. Певним чином переорієнтуються ці фінансові потоки, нічого більше не змінюється. Це підміна товару, це гра з митною вартістю товару. Збитки держави й годі рахувати. 4 мільярди доларів саме на таку допомогу розраховує Київ від Міжнародного валютного фонду. І уявіть собі, стільки ж Україна щороку втрачає через контрабанду. Але гроші, по суті, з однієї великої державної кишені перекладають в менші і вже приватні. Та опиняються вони все одно тут, у Києві, в загальній годівниці. Відомі такси, зручна зміна на пункті пропуску, що відправляє гроші нагору, і міцний дах – ось запорука вдалого бізнесу контрабандистів. Дійових осіб багато. Митники – це, відповідно, Державна фіскальна служба, це прикордонна служба, це Служба безпеки України. Періодично там з'являються прикормитись прокуратура, Міністерство внутрішніх справ. Неодноразово були разом з іншими правоохоронцями викриті ті прикордонники, які за 30 серебряників вони намагалися продати кордон. Наші зусилля в першу чергу на викриття таких фактів. Сфери впливу і регіони заздалегідь між схемниками поділені. Надприбутки на сході – від сірого перевезення одягу чи сільгосппродукції. На півдні – спиртові оборудки, на заході – деревина і бурштин. Та справжні заробітки і на заході, і на півдні – на сигаретах. Є виробники цигарок, там, не знаю, в Китаї, в Туреччині, на Близькому Сході, які дуже дешеві. Для них Україна – ідеальний переправочний пункт. Інша ситуація – є виробники тут, в Україні. На одній фурі там заробіток від 60 до 200 тисяч євро. Це є достатньо вигідним, і тому окуповується і тунель, і інші якісь такі способи доставки сигарет в Європу. Це румунський пропускний пункт «Сірет». Те, що не побачили або не захотіли побачити чернівецькі колеги, викрили тут. Дві вантажівки вщерть заповнені сигаретами. Саме тут було пропущено, бачимо, нашу сторону, і он тому починається вже Румунію. Місцевий активіст Микола Петіченко розповідає, вантажівки йшли з Польщі до Болгарії. Але чомусь зробили коло і майже на 3 дні загубилися в Україні. В Львівській області вони затоварюються цими сигарками і далі вже шурують на Європу. Везли 1880 коробів сигарет. Сигаретним донами-переносникам у гідрокостюмах на Закарпатті прикордонники оголосили справжню війну. Вони почали чинити як фізичний, моральний тиск на наших військовослужбовців, які там знаходяться. Притул до кордону з Румунією і поруч із Тисою облаштували військове містечко. Прикордонні наряди там знаходяться цілодобово, там організовано їх проживання, харчування, і, тобто вони діють 24 години на добу. Усе після інциденту, який стався всередині листопада, коли під час затримання контрабандиста його напарник наїхав на прикордонника, і той згодом помер у лікарні. Це є ділянкою, на якій частіше за все використовується, так би мовити, контрабанда з коліс. Зараз, аби завадити контрабандистам, прикордонники споруджують спеціальний паркан. Даний загороджувальний паркан є міцним. І саме цей час, який втрачають контрабандисти, виграють прикордонники. Та виграти бій не означає виграти війну, бо поки що в контрабандистів занадто міцний і надійний корупційний тил. Олена Зоріна, Мар'яна Бурякова, Андрій Анастасов, Ольга Паламарюк, Мар'яна Мартин, Сергій Климник та Павло Лисенко. Подробиці тижня – телеканал «Інтер». Сотні травмованих щотижня. Такий невтішний рахунок зимова погода виписує українцям. Але чи справді винна лише погода? Від того, що комунальники не виконують свої обов'язки, може постраждати кожен. Але не кожен знає, що має право на компенсацію за травми через комунальну недбалість. Як це зробити, підкаже Євгенія Коваленко.
холодні та слизькі. Погодні перспективи для українців. Хоча зима ще й не почалася, та вже лютує, а комунальники бездіють. Тож уціліти після карколомних танців на льоду щастить не всім. Зверталися з пошкодженням ліктьових суглобів, колінних суглобів. Буковина. Заметена на дорогах, ожеледиця та повалені дерева. Десятки сіл та містечок цього тижня опинились без світла. На автошляхах суцільний хаос, навіть жертви є. На одній із трас в аварії загинуло подружжя. На дорогах цілодобово чергують поліцейські, ловлять порушників, які досі чомусь не перевзулися у зимову гуму. Це карається і штрафом, також машина може бути евакуйована на решту майданчик. На Прикарпатті через сильні снігопади вантажівки буксують на підйомах, а пасажирські автобуси заносить на дорогах. Ось цей перекинувся з двома десятками пасажирів. Дивом, ніхто не постраждав. Черкащани місять снігову кашу на вулицях міста. Опади були хоч чи не критичні, але техніки вже бракувало. А як буде здоровий збільшити сніг, то хто знає? Ну, нам допомагають ще мимо комунального підприємства. Якщо центральні магістралі більш-менш розчистили, то у спальних районах геть погано. Там суцільна ковзанка. Бажано, щоб прибрали, хоч би посипали. От, тому що сніг падає і падає, а обслуговується, ну, будемо казати, не дуже часто і не так якісно, як хотілося. Результат – десятки травмованих. А якщо по всій країні порахувати, то це сотні людей. Хто має за це відповідати? Та чи реально відсудити компенсацію за синці, забої та переломи на нерозчищених дорогах та тротуарах? У травмпункті Івано-Франківська останніми днями аншлаг. У довжелезних чергах – жертви ожеледиці. Пенсіонерка Ганна послизнулась на тротуарі просто в середмісті. Тепер найближчі два місяці проведе у гіпсі. На пожарі була. І по дорозі йшла, і впала. І зламила руку. А що тротуар був не посипаний? Чи що хустки? Що... То хустки був, а ще чоботи, певно, хустки. І так що я зламила, впала і зламила руку. Лікарі ледь встигають усіх травмованих приймати. Бракує фахівців. Переважно кожну добу в травмпункті 20-30 чоловік обслуговується, залучили додатково травматологів, медичних сестер, санітарок. І всі ці пацієнти навіть не здогадуються, що можуть отримати компенсацію за свої страждання. Максимум 30 тисяч гривень. Усе залежить від тяжкості травми. Сума, яка буде витрачена на ліки, на медичне обслуговування, на реабілітацію, на транспортування до лікарні та з неї, витрати, пов'язані з тим, що людина не працювала певний час. Тобто ці витрати можна потім вимагати від винуватця. А винуватці – це балансоутримувачі території, де не прибрано. Наприклад, за двори висоток відповідають ЖЕКи – державні чи приватні, ОСББ або керуючі компанії. За офісні приміщення та установи – власники будівлі. Буде не так просто знайти, а хто ж саме є власником, у кого на утриманні цей тротуар, чи він на утриманні у міста, чи він, наприклад, на утриманні у власника будівлі, яка є прилеглою до цього тротуару. Але в будь-якому випадку, якщо шкода заподіяна, то можна звертатися з позовною заявою до всіх, кого людина вважає винною, а там же суд буде розбиратися. Найперше, що потрібно зробити потерпілому, одразу викликати швидку. Зафіксувати усі травми і отримати довідки від медиків. А в ідеалі знайти свідків травмування або відео з камер спостереження. Обов'язково збирати всі чеки на ліки та медпроцедури. Та навіть і цей алгоритм дій не гарантує успіху, бо вибивати компенсацію з комунальних підприємств дуже складно, хоча прецеденти в Україні є. А ви ж знаєте, що у нас комунальне предприятие достаточно бідне, поэтому 1000-5000 гривен можна буде розбити на полгода. Якщо це буде кафешка либо какой-то бізнес, то я думаю, вони не будуть даже доводить это до суда, а можна буде просто обратиться к ним изначально з жалобой. Якщо вирішити справи полюбовно не вдалося, тоді вже треба звертатись до Феміди. Та більшість українців шкодують грошей та часу на судову року. Не збирається висувати претензії пенсіонерка з Івано-Франківська Ганна Гулага. Чи буде звертатися за компенсацію, щоб вам компенсували оці витрати? Ой, ні. Нікуди. А чому не буде звертатися?
А що вони, хтось мені спеціально це зробив? Як правило, судові витрати, пов'язані з розглядом справи на адвокатів, вони перевищать той розмір шкоди, який ви зможете отримати. Та й покарання для балансу утримувачів за слизьку неохайність недостатньо жорсткі. Максимальні штрафи у нас трохи більше 1000 гривень, в той час як в Європі вони сягають $2000. Саме тому зима в Україні завжди і приходить несподівано, і проходить травматично. Євгенія Коваленко, Жанна Дучак, Володимир Дєдов. Подробиці тижня, телеканал Інтер. Продовжимо подробиці тижня. І почнемо з теми, яка має загальнонаціональне значення. МВС започаткувало програму, яка допоможе тисячам працівників нарешті отримати власне житло. Чому це важливо? Тому що це точно найкращий спосіб мотивувати людей сумлінно виконувати свої обов'язки. Як програма буде працювати, давайте подивимось. Заходьте, будь ласка. Невеличка кімнатка, акваріум з банки і дві сусідки. Працівник поліції Олена 3 роки живе у столичному гуртожитку. Підсипається після нічних змін і готується до патрулювань. Тут ми собі в кімнаті облаштували міні-кухню, тобто, щоб якось трошки розділити спальне місце і кухню. Ну, звичайно, готувати ми тут не можемо, оскільки кухня у нас окремо на поверсі є, вона спільна. Кухня і душ поверхом нижче, поверхом вище – чоловік, теж поліцейський. На жаль, гуртожиток є не сімейного типу, тобто ми проживаємо з ним в різних кімнатах. Бувають такі моменти, що ми навіть не можемо з ним зустрітись. Тобто в мене в кімнаті сплять дівчата після нічної зміни, там в нього хлопці відпочивають перед нічною зміною або після нічної зміни. Квартирне питання в цій сім'ї стоїть гостро, та поки вирішити його неможливо. Ми, на жаль, не можемо дозволити собі купити квартиру, безпосередньо навіть зняти її, оскільки це коштує немалих грошей. Поки що не заробив собі на квартиру і Юрій, хоча він аж 22 роки працює рятувальником, і людей з пожеж виносив, і розмінування проводив. Життям ризикую кожен день з тими снарядами. Дружина подоконник прогнула вже, чекаючи мене. Від держави має численні нагороди, та за них, каже, житло не купиш. Скільки разів міняли гуртожитки, його дружина Наталія її рахувати вже не береться. Жили в Києві, кімнатка була, ну, мабуть, квадратів 20. Потім нам у Вишгороді надали кімнату, була 15,4. Ну, самі розумієте, з двома дітьми це зовсім нереально жити. Звичайно, мріємо про власне житло, бо живемо на промзоні. Літом вікно відчинити не можна, тому що палять не зрозуміло що, дихати нема чим. І таких сімей, як в Юрія та Олени, в Україні десятки тисяч. Службове житло зараз майже не будують, а взяти іпотеку занадто складно і невигідно. Утім, відтепер у поліцейських та рятувальників з'явився шанс отримати не службові, а власні квартири. Завдяки унікальній держпрограмі «Житла в лізинг». Ми з привлеченням державної іпотечної установи і зарубіжних кредитів організовуємо систему іпотеки, коли поліцейський мотивирован тем, чтобы работать честно и долго на своей службе, профессионально, компетентно, для того, чтобы в течение там, 15-20 лет пользоваться льготной ипотекой, чтобы эта ипотечная программа работала так, как работает в цивилизованном мире, где полиция действует успешно и имеет высокое доверие. Бельгія. Як поневірятися по гуртожитках, місцеві поліцейські навіть не уявляють, бо кожен може взяти житло в кредит і спокійно виплачувати його зі своєї зарплати. Вінсент – колишній боєць-спецпризначенець. За 10 років роботи у поліції побудував власний будинок на околиці Брюсселя. Нині керує Асоціацією робітників Бельгії на кшталт наших профспілок. Допомагає колишнім колегам домагатися гідної зарплати. Утім, каже, роботи небагато. Житло – це не проблема для працівника чи працівниці поліції, які планують свої фінанси. Студію в Брюсселі можна знайти за 600 євро в місяць. А бельгійський поліцейський на найнижчій посаді заробляє мінімум 1500 євро на місяць. Тому на житло йде 20-30% від зарплати. А досвідченіші колеги отримують ще більше – по 2-3 тисячі. Зазвичай протягом 10 років роботи поліцейський може собі дозволити купити будинок чи квартиру. Кредит на житло можна оформити усього лише під 2-3% річних.
Для українців це звучить нереально, бо в нас і під 20% річних не кожен банк кредит дасть. Однак під програму «Житло в лізинг» позики правоохоронцям надаватиме державна іпотечна установа, а проценти компенсуватимуть із бюджету. Іпотеку зможе оформити кожен поліцейський та рятувальник з вислугою не менше 2 років. Більша вислуга – більша компенсація від держави. Якщо ж є діти, щомісячний платіж буде ще меншим. Сума компенсации основной суммы кредита может быть до 50%. По нашим расчетам, молодая семья сможет платить всего лишь 2,5-3 тысячи гривен, имея двухкомнатную квартиру в областном центре. Вже незабаром поліцейські та рятувальники отримають брошури з інформацією, як подати заявку на іпотеку. А сама програма має запрацювати з нового року. Олексій Пшемиський, Олена Абрамович, Іван Єрмаков. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». Державне бюро розслідувань нарешті запрацювало. Наша країна йшла до цього, мабуть, років 20. Перші проекти зі створення українського аналога ФБР з'явилися ще за часів президента Кучми. І от тепер бюро є. Але чи зможе ДБР показати нову якість розслідувань? Та й хто взагалі буде працювати там детективами? Розбиралась Феруза Бегматова. На ваш вибір будь-яке завдання. Якщо потрібно, можете підготуватися, скільки потрібно часу. Це Олексій Гончарук, і ми попросили його розв'язати одне з типових завдань, які пропонували на відбірних етапах до українського ФБР. Зараз. Сам конкурс до Державного бюро розслідувань Гончарук пройшов успішно. Готувався 2 дні. В результаті у свої 27 став слідчим ДБР і заступником начальника цілого відділу. Відчув уже в собі достатньо, скажімо так, впевненості і можливості прийняти на себе таку відповідальність. Таких, як Олексій, тепер мають боятися топ-посадовці, судді та правоохоронці, а також військові злочинці. Перші кримінальні провадження вже зареєстровано. На жаль, я більшої інформації не можу дати, щоб не було порушення принципу таємниці досудового розслідування. Державне бюро розслідувань працює лише кілька днів, хоча новим назвати його доволі важко. Закон про створення ухвалили ще 2015-го. Та роками бюро існувало лише на папері. Навіть після призначення директора, львівського прокурора Романа Труби, ДБР не працювало. То конкурси затримували, то будівлю шукали, то депутати з ухваленням закону зволікали. Державне бюро розслідувань розпочинає свою роботу з чистого аркуша. Із 300 слідчих, серед них є й ті, хто не має досвіду. З одної сторони, це добре, звичайно, тому що у нас зараз тенденція на то є, на очищення влади. З іншої сторони, складно працювати буде перший час. І ті, хто на своїй справі знається. Вже пропрацював більше 4 років в органах прокуратури. І фахівці старої школи. Конкурсні вимоги на деякі посади передбачали до 10 років стажу. Тому якби зараз в ДБРі, по суті, там обіймуть ці керівні посади в регіонах люди, які вже себе скомпрометували. Та це не про Олексія Гончарука, щоб у слідчих не було корупційних спокус, як і в решті новостворених правоохоронних органів, у ДБР обіцяють непогані зарплати. 32 тисячі там з гаком – це у нас оклад. І плюс доплати за вислугу років, за роботу з таємними документами. На запитання, чи достатньо цього, щоб залишитися чесним при розслідуванні справи на мільйони, відповідає. Людині, в якої основним пріоритетом є лише заробіток, скільки не дай, буде мало. Розмову ми мали вже завершувати. І саме час дізнатися, як вирішив типове завдання з конкурсного відбору новопризначений слідчий. А воно було таке. Чи донесе він на близьку людину, якщо дізнається, що вона має рахунок в іноземному банку? Б і В у нас однаковий взагалі варіант. Точно вам сказати відповідь навіть не можу. Пропонуємо уявити, що рахунок відкрила дружина. Я буду повідомляти, звичайно, буду повідомляти. Це ж таки ваша дружина. Звичайно, моя дружина, але конкретно в моїй ситуації краще повідомити, ніж не повідомляти. Щоб зберегти посаду на сім'ю? І запитання, і відповідь, звісно, гіпотетичні. Однак дуже актуальні з огляду на маєтки, рахунки, автомобілі та яхти, записані на дружин, тещ і кумів, бідних українських чиновників. Головне, аби правоохоронна боротьба ДБР була справжньою, а не бутафорною. Феруза Бегматова, Ірина Орловська, Олексій Шматов. Подробиці тижня, телеканал «Інтер».
Це були подробиці тижня. Побачимось наступної п'ятниці.